Масштабну шахрайську схему викрили працівники Поліського управління кіберполіції. Аферисти розміщували на інтернет-ресурсах оголошення про продаж сільськогосподарської техніки, якої не існувало. Покупці без сумнівів сплачували частину вартості товару, але натомість нічого не отримували. Сума завданих збитків сягає майже 500 000 гривень. Зловмисники облаштували офіси у Рівному та Києві. Цільової аудиторії товариства з обмеженою відповідальністю лізингова компанія «Автолайф» стали клієнти, які готові були придбати сільськогосподарську техніку іноземного виробництва за доступними цінами. За попередньою домовленістю по телефону покупці запрошували до облаштованих офісів, де шляхом психологічного тиску схиляли до сплати частинами вартості товару. Суми, які сплачували клієнти, коливалися від кількох десятків до сотень тисяч гривень. Після внесення авансу покупців запевняли, що товар готується для пересилки в Україну та незабаром прибуде на складські приміщення. Однак по прибуттю за адресами, які надавали зловмисники, жодних авто чи техніки потерпілі так і не отримали. Ошукані люди звернулися до поліції. У ході санкціонованих обшуків за участю слідчого управління прокуратури та кіберполіції у Рівному та Києві було вилучено 7 ноутбуків, банківські картки, печатки різних підприємств, телефони та чорнову документацію. Крім того, поліцейські наклали арешт на 7 банківських рахунків організацій та приватних підприємців, через які здійснювалися фінансові операції. У поліції проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до 8 років. Правоохоронці закликають осіб, які стали жертвами цього товариства, звертатися до поліції. Наразі ще тривають слідчі дії.